Найщиріші вітання глядачам! На 9-му каналі час прогнозу погоди і з вами у студії я, Тетяна Запаря. І сьогодні, в Міжнародний день котів, рівно рік, як до нас у студію вперше прийшов пухнастий синоптик. За цей час майже два десятки хвостиків знайшли свій дім, побувавши у котопогоді. Сьогодні ж мені з прогнозом допоможе ця руденька красуня. Знайомтесь, це Герміона. Ця білоруда хмаринка абсолютно здорова, має грайливий характер і шукає родину. Якщо у вас досі немає власного кота-синоптика, тоді телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах. Пам'ятайте, що добро робити легко. Та й до погоди. Серпневі ночі віють прохолодою, а в полудень добряче припікає. Вітри змінних напрямків подекуди матимуть пориви до 12 метрів на секунду. Атмосферний тиск стрибне вище за комфортні показники і на опади жодних натяків. Це все про четвер у нашій області. Ясна ніч та плюс 18. Затемна прогнозовано для Дніпра. Ранок буде ясним та прохолоднішим за ніч, лише плюс 15. А вже ближче до обіду пригріє до плюс 26. Вечір принесе в місто комфортні плюс 20. Поривчасті вітри з півночі та сходу активізуються пополудні та розженуться до 11 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Плюс 17 вночі та плюс 27 вдень. Такі температури обіцяні для Марганця та Нікополя. Ясно тут буде і вночі, і вдень. Тут північний вітер безшкетуватиме з самого ранку і матиме пориви до 12 метрів на секунду. Приємна нічна прохолода прийде і в Кривий Ріг та Жовті Води. Плюс 17, плюс 15, покажуть термометри в цьому краї затемна. День буде переважно сонячним і вітряним. Пригріє до плюс 28. Не вище за плюс 17 буде і в стороні Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. А в день у цих містах буде сонячним, безхмарним з температурою плюс 27. А я нагадаю, що сьогодні у мене в гостях красуня Герміона. Це котенятко шукає дім. Вона ніжна і пухка, наче зефірка. Любить гратись і вірить, що хтось із наших глядачів зараз набере номер, який бачить на екрані, аби забрати Герміону до себе. Інколи добро на відстані одного телефонного дзвінка. Біля морських берегів погода ідеальна. У Бердянську вночі плюс 22, в день плюс 29. Температура води аж плюс 28. Одеса тримає майже такі ж температури. Вночі плюс 22, в день плюс 28. А от вода в Чорному морі трохи прохолодніша – плюс 25. Це всі новини про погоду на тепер. Ми з Герміоною бажаємо вам муркотливого настрою і чекаємо на ваш дзвінок. І дякуємо за вашу небайдужість. Побачимося вже завтра на 9-му. Няв!